З 2020 року до спортивної зали ходить Дмитро, який від народження має діагноз дитячий церебральний параліч. Розповідає, мріє подолати хворобу. Буває складно. Спочатку, коли я перший раз прийшов в зал, спочатку було дуже трудно. Я не сильно вірив в те, що я вообще это все смогу сделать. Но моя мама верила, и вот то, что я сейчас имею, все это мама сделала. Аня, это, ну, как бы тренер с большой буквы. И я очень стараюсь и верю, что она мне поможет в моем проблеме моей. Я мечтаю стать умным человеком, который мог бы совершать, как бы ходить ровно. За 4 роки постійних тренувань Дмитро став впевненіше стояти на ногах та самостійно ходити, розповідає Світлана, мати хлопця. Это с рождения его диагноз ДЦП. Сначала я, конечно, была поражена этим, очень тяжело было, долго плакала, все. Но потом с помощью хороших и добрых людей, нас очень много на пути таких встречалось, мы начали заниматься. Прогресс, конечно, очень большой. Во-первых, он стал более увереннее в себе, он стал увереннее стоять на ногах. Ходьба улучшилась, ну, мышечная масса наросла. Мы когда пришли к Ане, мы были очень худенькие. У співпраці із лікарем-реабілітологом Анна Куркуріна миколаївська спортсменка для кожного підлітка формує програму тренувань. Розповідає, її підопічні до повномасштабної війни брали участь у чемпіонатах світу. Двоє постійно. Діма, моя гордість, гордість всієї України. Приїжджайте з Молдавії, як тільки кончиться війна, ми все-таки посітимо чемпіонат світу. Я хочу, щоб наших дітей бачив весь світ. У кожного індивідуально, я ж смотрю. Мені дуже допомагає у нас ідеальний врач-реабілітолог. И поэтому я с ним советуюсь, он им специальными упражнениями массажными выпрямляет, помогает мне выставить правильно руки, ноги. И потом я уже упражнениями закрепляю то, что у него достигается на физиотерапии. Фізичні вправи допомагають розслабити скорочені групи м'язів, розповідає Вадим, лікар-реабілітолог. Утім, їх необхідно виконувати після спеціального масажу. Розслаблення группы мышц, которая находится в спазме. Вот, допустим, если это ноги, мышцы пронаторы, мы, значит, расслабляем мышцы пронаторы. Остальные мышцы мы не трогаем. То есть зона, участок. Есть участок и работаем с участком. Нету тонуса, там гипотонус, значит, надо повысить тонус. Гипертонус, значит, надо расслабить. Что у нас будет с силовой нагрузкой? Ну, нужно понимать, что это такая силовая нагрузка и группа мышц. Ну, если силовая, разгибать мышцу, мышцу сокращенную, да, которая в спазме, ее нужно, и там гиря 20 килограмм, ну, это ж не нагрузка динамическая, а на сокращение, чтобы мышца росла. Понятно, да? Она растягивается, а наша задача ее растянуть и расслабить, потому что она уже сокращенная. Тренування та фізичні навантаження для підлітків із діагнозом ДЦП мають бути лише за дозволом лікаря, розповідає Вадим, лікар-реабілітолог. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.